Про те, що у районі Кремінної Збройні сили України змогли просунутися на півночі від селища Верхньокам'янське. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Окрім цього, наші бійці відбили деякі позиції біля Білогорівки, а путінські окупанти провели марні наземні атаки в районі Невського та Макіївки. У звіті наголошується, що ЗСУ продовжують обстрілювати російські логістичні вузли у тилових районах окупованої Луганської області.